І в нас сьогодні тут в марафоні. Зараз буде співати, грати для вас тріо Ягоди. Друзі, привіт всім! Дівчата, це Юля, це Софія, є Даня. Сьогодні ми вас дуже будемо просити донатити. Чим більше донатів, тим більше мертвої русні. Хто не знав, але певно знають всі. І така приємна українська перша композиція. Одного ранку, що на світанку, земля тремтіла, і брат захистила ракети з неба, і зарядки стали Дніпро. Хто не думав, хто не бачив, українська руська, ці прокляті, печально мочі, тих, що на нашу землю. Ці прокляті, печально мочі, тих, що на нашу землю. Вони найкращі хлопці, герої, воюють у наші сестри. Ілюбіють.
будем вір на землі. Thank you.
Я тоді зараз попрошу вас на хвилинку пройти сюди до наш ефір, не тільки як виконавець, не тільки цим голосом взяти участь. Просимо, поговоримо з вами про вашу творчість, про те, як взагалі твориться, співається під час війни. Розташовуйтеся тут, будь ласка. Можете сідати. Ви постоїте? Я постою, так. Сідайте. Сідайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ну таке дуже пряме питання взагалі, як співається під час війни? От як ви, як творчі люди, які займалися все життя музикою, як вам от в сьогоднішньому дні? Що сказати, дуже важко на початку було повернутися назад до роботи. По суті, наш живяк, наш живий гурт ми створили під час війни. Перший наш такий виступ був на ангарі на Лесі Українки. Це був дуже такий важкий момент, того що ми не часто грали наживу, тільки репетирували, по суті. От, дівчата. Ну, Таня правильно сказала, що в нас, по суті, вийшло так, що ми розпочинали, можна сказати, живий наш такий підживий звук, наші концерти на ангарі, тому що спочатку ми розпочинали під фонограми співати, а потім якось ми, напевно, так посиділи, подумали, що це зараз не зовсім доречно, і краще все-таки грати, співати одночасно живим звуком, ніж душею виходить в нас. Ну, досить для мене особисто неочікувано, що от в нашому проєкті, в проєкті волонтерського штабу «Ангар», в проєкті «В'ятри» і «Мирослава», по суті, завдяки нам так народився і ваш проєкт, якось ви переосмислили свою творчість, своє музикування. Це дуже, ну, дуже цікаво, дуже цінно, і, напевно, так і розвивається культура, коли ми всі даємо один одному якісь імпульси, це все перетікає одне в одне, народжується щось нове, і не дивлячись на те, що
в нас війна, так ми продовжуємо якийсь рух вперед, розвиватися. І ну, це вселяє, чесно, дуже якусь велику надію на наше майбутнє. Так. Дякуємо. Вам дуже дякуємо. Не забувайте донатити. Обов'язково. Чим більше донатів, тим більше мертвої русні, щоб всі знали. Пам'ятайте про це найголовніше. Дякуємо, це був гурт «Ягоди». Давайте поплескаємо. Спасибі вам. Спасибі.